Щоп'ятниці о 8-й вечора. Валерій Калниш у програмі «Я не можу не спитати». Вітаю, це програма «Я не можу не спитати». Мене звати Валерій Калниш. Я радий вітати в студії Борислава Березу, народного депутата 8-го скликання і колишнього бойця Збройних Сил України. Вітаю. Вітаю. Я можу спитати, чому колишній боєць? Тому що списаний. Тому що після деяких моментів є запалення зорового нерву, яке привело до одного, кого бачать менше 20%, а на іншому відслоєння сітківки і теж проблеми, і теж 20%. І зараз треба зробити все можливе. Зараз я займаюся цим, але є проблеми деякі. Наприклад, поки запалення не буде знято, то не можуть оперувати. Але запалення не знімається. Більше того, зона запалення збільшується. І його треба ліквідувати. Тому, скоріш за все, буду вимушений їхати за кордон і лікуватися там. Але питання в тому, що, наприклад, ті ж самі німці, які запропонували свою допомогу, вони кажуть те ж саме, що треба знімати запалення. Зрозуміло. Цифри не те ж саме. Зрозуміло. Ну, добре. Давайте поговоримо, тому що почнемо про ракетні обстріли. Київ в епіцентрі опинився на цьому тижні. У вас є пояснення, що це було і чому Путін, який не використовував настільки масштабну атаку на Київ протягом всієї війни, окрім першого дня, так? Зараз на це пішов. Все дуже просто. Це співпадіння деяких факторів. Перше. Ще влітку я писав про те, що атака на Київ та на тепломережі та на теплоенергогенеруючі потужності буде з Росії восени. Але я трохи прорахувався, тому що деякі фактори змінилися. Я вважав, що це буде десь наприкінці жовтня, на початку листопада. Вони готувалися, і це зрозуміло, в них не так багато ракет зараз, і вони ці ракети збирали. Навіщо це робиться? Для того, щоб вдарити по ТЕЦ, для того, щоб міста в Україні залишились без води, без світла, без тепла. Відновлення, це тривалий час, і росіяни хочуть так через дискомфорт, через дуже важкі умови примусити українців капітулювати. В її голові є парадигма. Якщо людина живе в дискомфорті, вона погодиться. Це психотип росіянина, а він не накладається на психотип українця. В цьому не помиляються. Тому я вважав, що це буде наприкінці жовтня, на початку листопада. Про це саме казала і розвідка, не українська, але вона казала про це. Я попереджав про це, і так і сталося. Атака саме на енергогенеруючі мережі, на ТЕЦ і так далі. Хочу сказати, що це не остання атака. Будуть ще атаки. Наприклад, якщо в Києві знищити декілька об'єктів, і росіяни це знають, це ні для кого не секрет, вони це готуються. Більше того, і мер міста знає, він теж готується, розуміючи, що відбувається. Так от, якщо вони знищать, в Києві зникне не тільки світло, наприклад, вода не буде постачатися на поверхи. Наприклад, не буде можливість заряджати свій телефон або не буде працювати комп'ютер. Телевізор ти вже не включиш, каси не будуть працювати в магазинах. Апарати штучного дихання легких не будуть працювати теж. Це величезна проблема. Так, є дизель-генератори, які можуть працювати, і це якось вирішує питання. Але глобально для міст це величезна проблема. А, наприклад, якщо дуже холодно, а якщо морози, що далі? Тому треба готуватися, треба підготувати місця для спільного обігріву, щоб люди могли приходити, там мати тепло і щоб вони могли там обігріватися. Це дуже важливо. Ви впевнені в тому, що не спрацює той розрахунок, який мають росіяни на те, що дійсно погіршення простого життя, воно може викликати якийсь спротив з боку українців, тому що ті самі москальські пабліки, вони ж не скривають цього, і вони сподіваються на те, що погіршення життя викличе якісь акції спротиву і будуть вимагати від президента, аби він погодився на мир, який пропонує Росія. Фактично це капітуляція. Ви впевнені в українцях? Я маю декількох друзів, саме друзів, з Харкова. І вони завжди казали мені, розумієш, Слава, Харків – це таке ватне місто. Ну, відверто. Там проросійські настрої, там, на жаль, українізація не прийшла взагалі, туди не прийшла. Але після того, як почались обстріли, після того, як загинули мирні громадяни, після того, як були знищені домівки, після того, як люди побачили, що відбувається, ніхто не хоче руського світу. Взагалі, ніхто не хоче, щоб руський мір приходив в їх домівки. Вони ненавидять всі Росію, всі ненавидять. І вони хочуть вбивати росіян. Це ті, хто раніше були ватою. І коли я запитую, скажіть, ну так, а може це там тимчасово? Говорить, ні, це вже в крові, це вже не буде такого. Я спілкувався з, ну, в мене в батальйоні був хлопець з Донецька. І він каже, що після того, як почалась війна, він переїхав до Дніпра. Коли знов почалась війна, він зрозумів, що бігти нема куди, знов його доженуть, або, ну, може біжати там в Польщу, в Німеччину, там, в Австралію. І він пішов в армію. Я його запитав, яка головна мотивація? Ну, яка мотивація в тебе? Він каже, головна мотивація, я хочу помститися. Я говорю, а от можуть ж вбити тебе, там, твоїх близьких. Будуть мститися тих, хто після мене залишиться. Мотивація помсти найпотужніша зараз у українців. І після Маріуполя, і після Бучі, і після Лиману, і після Миколаєва, і після Одеси, Харкова, Кременчуга, Вінниці. Бажання знищувати росіян, а не капітулювати. Я впевнений в українцях більше, ніж хто-будь інший. По одному причині. Я бачив очі своїх побратимів, в них лють. Ці люди готові вбивати, а якщо потрібно, і вмирати, щоб Росія зникла. Угу. Мотивація у росіян, вона яка? Випереджаючи... Це різні моменти. Я розумію, що ти кажеш, але це різна мотивація. Угу. Ну, наприклад, давай казати відверто. Вони чого вони воюють з нами? Дивіться, я ж кажу, у кожного є своя мотивація. Ну, наприклад, яка мотивація у тих, хто звільняється з зони? Звільнитися, якщо в тебе довічне ув'язнення, 27 років, 30, вони як рахують, ну я там побігаю, а потім відкушу. Не працює. Я чув сьогодні дуже цікаву фразу, яка мені дуже сподобалась, про те, що людині довірили зібрати батальйони зеків, а все одне вийшло ОПГ. І оце дуже цікаво. І так і є. Так от, це в них мотивація звільнитися з зони. А яка мотивація у тих самих бурятів, дагестанців? Скільки він може заробити в себе? 15 тисяч рублів? 20? Якщо повезе, ну 30 тисяч. Ну це там дуже потужно повезти. Дехто і 8 тисяч заробляє рублів. Угу. Не гривень, рублів. І в мене запитання, їм пропонують 200 тисяч. Так він 100% захоче куди завгодно їхати, не розуміючи, що там буде. Це гроші, а там розберемось. Коли приїжджає, розуміють, куди вони втрапили, це взагалі інше питання. Є ті, хто фанатики, відверто. Вони вважають, що руський мир повинен бути всюди. І навіть Аляска наша. Тому вони йдуть сюди вбивати всіх, хто має відношення до України і вважає, що Україна незалежна країна. Вони вважають, що Україна – це країна 404. Fail state. Тому вони теж мотивовані. Є ще дуже цікава історія. Є, наприклад, ті, які з регіонів йдуть через армію, через те, що в Росії інакше не можна пробитися з деяких регіонів. Це Дагестан, наприклад. Угу. В Дагестані, якщо це найбідніший регіон Росії, якщо ти не можеш нічого зробити там, ти йдеш в армію і через армію отримуєш соціальний ліфт. Це офіційно. Але є ще одна, остання така доля росіян, для яких мотивація – це мікс зі всього, плюс можливість помародерити. І це теж відверто. Я ж бачив, коли допитують хлопців, я там слухав, навіщо? Що таке? Навіщо ви сюди прийшли? Більшість кажуть. Це реальне питання. Все. Ну, ми ж заходили в позиції, де були раніше росіяни, які мародерили. Жодного чайника, електрочайника немає з тою штукою, на якій він нагрівається. Вони крали електрочайники, і жоден з них, ці бліни, електробліни, на які ставляться, не брали. Ну це правда. І ми запитували, а чому? Вони не розуміють, в них немає. Покажіть мені в Україні хоч одну домівку, де немає електрочайника зараз. Ну таких немає майже. Скажи, будь ласка, а от ти зараз згадав про те, як заходили на позиції, де були москалі. Вони дійсно живуть як свині? Я тобі зараз можу фотки показати. От це правда. Де живуть, там і їдять, там все бросають. І ну, от ми зайшли в Єгорівці, в школу, вони там жили. Сказати, що це сральник, це навіть не свинарник, це сральник, це відверто. Там же їли, там і гаділи, і не виходили. А чому не виходили? Боялися. То вони всередині, туди зайти не можна, там таке вонідло. І от ми дивилися, що там відбувалося, ну, а там же курять, там же все, ну все, і це таке, людина не може там жити. Я не жартую, я кажу, я фоткав все це, тому що ну, це треба бачити, відео знімав. Я зняв відео, як вони порвали, була в школі в той самий електрогітара. Вони порвали струни, вони її розтрощили. В мене запитання, ну гаразд, ну от ти мародер, ну забери її, навіщо її там знищувати? Все, що вони не розуміли або не могли вкрасти, вони нищили. І це правда. Путін в такому випадку, як здається, він знає про свою армію, те, що знаємо ми? Все знає. Коли ми розповідаємо, Путін чогось не знає. Все він знає, все він розуміє. Він теж роздратований ситуацією. Коли от ще недавно стало відомо, що на складах російської армії зникли 1,5 мільйона форми, і про це виступив депутат Госдури, я впевнений, що він був розлючений. Треба шукати? Ні. Він розуміє, що маєток Шойгу на Рубльовці це завдяки тому з'явився, що ця форма зникла. Ну все ж зрозуміло. І не тільки форма. Але він не очікував, що так глобальна корупція знищила взагалі військовий потенціал Росії. Він цього дійсно не очікував. Тому що сьогодні Washington Post видалив дуже гарну статтю, де написали про те, що світ побачив, що Росія не є сверхдержавою, яка може загрожувати світу. І найвелика проблема для російської еліти політичної, хоча яка це еліта, це ну, той самий Охлас, який тільки в костюми нарядився, то для них найважча проблема – це що робити далі? Бо будь-який інший наступний крок погіршує ситуацію. Вони розуміють вже, що перемогти не можуть. Але в своїй уяві вони не хочуть і думати навіть про поразку. І це патова ситуація для них. Бо без визнання своїх помилок і без визнання того, що в тебе нічого не вийде, ти не можеш порахувати майбутні кроки. Вони в патовій ситуації. Вирішення, але ж розуміння цього, що ситуація буде погіршуватись для них в першу чергу, вона ж має призвести до якогось рішення. Чи вони будуть, як оті, вибач на слові, терпіли, чекати, що ситуація якось вирішиться сама по собі? Чи як? Я дуже люблю старий анекдот, яка вірогідність того, що вийдячи на вулицю, ви побачите динозавра. 50%. Як 50%? Або побачу, або не побачу. От тут те ж саме. А що вони можуть зробити? А що вони дійсно можуть зробити? Чи вірю я в легендарну табакерку, яка змінювала хід історії в Росії? Ну, може повірити, але я маю великі сумніви, що зараз це буде використано. Чи пам'ятаю я, як був відсторонений Хрущов від влади? 100% пам'ятаю, ЦК КПРС це вирішило. Чи вірю я зараз, що є така потужність у Патрушева, Медведєва, Шойгу та інших? Ні. Ні, не вірю. Є ще намагання відсторонити Горбачова. І ми пам'ятаємо, чим це закінчилося для тих, хто це намагався зробити, ГКЧП. Тому я вважаю, що єдине, що може привести це до зміни в Росії, взагалі в якихось варіантів, це якесь прикре самогубство Путіна. І ніхто не визнає, що його вбили. Це по-перше. По-друге, це дійсно він може померти. Допомогти йому можуть, але він може померти. Людина не молода вже, а хворіє. Ну, тобто, щось з рукою, якщо вирішиться, то це вирішиться. Це буде таємниче. Ніхто не буде знати про те. Більше того, що він самовольно віддасть, скаже, я прийняв рішення, я втомився, я ухожу. Ні, він так не зробить. І в преємників я не дуже вірю. Коли розповідають про Медведєва, про сина Патрушева, про все інше, це дуже цікава історія. Медведєв, слухай, ну так, для слухачів поясню, Медведєв – заступник керівника їхнього Радбезу. А ще? Колишній президент Російської Федерації. Я пам'ятаю часи, коли на нього покладали надії, як на ліберального російського президента. А зараз він, ну, імперець, такий декларативний. І що з ним таке? Все. От ти всім закінчив. Декларативний. А він симулякр. Він не є таким. І він не був лібералом. Він мімікрує під середовище, в якому знаходиться. Хотіли бачити ліберала, він став лібералом. Хочуть зараз бачити радикала, він радикал. Завтра він може сказати, що він взагалі прихильник ЛГБТ і вважає, що марихуану потрібно дозволити курити всім. Він симулякр, він має стержня. Те, що він зараз робить, ну це дуже смішно для тих, хто бачить і розуміють. Бо це такий, знаєте, плюшовий Дімон, який, коли нажреться, це ми можемо жартуватися, він справжній алкоголік, ми все це знаємо про це. Він, коли нажреться, у нього забирають телефони, щоб він нічого не писав. Але, знаєте, жарти жартами, все ж таки він офіційна посадова особа. І коли вчора він пише у себе в Телеграмі «Піндостам», ну це Береза може написати, що з єблом русня, або я не маю посади. А офіційна особа, ну такого бути не може. Тоді ти вже себе не контролюєш. І я вчора читав, що люди написали про те, що, ви знаєте, треба все ж таки, коли він вживає алкоголь, якось його ізолювати, бо він ганьбить Росію. А я вважаю, ні, не треба ізолювати. Давайте йому писати, бо це показує сутність Росії. І нам це подобається. А ще одне питання буде вже про соцмережі. В тебе великий Телеграм, там велика кількість підписників. Це можна якось підсумувати настрої, які були у рашистів на початку війни і зараз? Є якісь тенденції? Є. І що там? Ну дивись, вони дійсно вірили, що Київ за 3 дні. Вірили! Вони вірили, що їх будуть зустрічати з квітами. І мені майже, от я можу показати, в мене Gmail прив'язаний до Телеграму. Це пошта, яка має там адресу. І туди мені писали, тебе повісять на найближчій березі, чекай, вам же до бандерівцям хана, ми тебе, ми то, ми все, ти будеш гнити. Я читав, мені так подобалось. Я кажу відверто. Ну тому що вони дійсно в це вірили. Зараз була дуже довга тиша. Новий виплеск був після прильоту ракет, і зараз знов тиша. Більше того, знаєш, можна, от в мене, я кажу ще раз, в мене є рубрики в Телеграм-каналі, це ті, хто читають Телеграм-канал «Березовий сік», вони знають, російською «Березовий сок», вони знають, що там є рубрики. І одна з рубрик «Що з єбалом русня?». І от мені дуже подобається, як роздратована русня в коментах про це пише. І от ти знаєш, я бачу, як вони починають мовчати. Вони мовчать. От коли прилетіли ракети, вони такі щасливі були. Але зараз знов вони бачать, що відбувається. Потік похоронок з мобіками. Знов втрачені міста. Контратаки навіть під Бахмутом. Знищення величезної кількості зеків та вагнерівців. І вони бачать, що щось не складається в їх світогляді. Ну як? Ну ми друга армія світу. Вони в це вірять ще. Ще раз, от про Другу армію світу вони ще вірять. Отак. Да, більшість ще вірять, тому що їм про це розповідають. Вони ще не можуть зрозуміти, що відбувається. І ще вони вірять в те, що з ними воює НАТО. Не НАТО. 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 Так. Вони чомусь то НАТО всюди бачать. І вони, ну вибачте, це дуже смішно. Коли я от дивлюся ці ролики, і там вони кажуть, ми слухаємо румунську річ, польську річ, ми часто бачимо негрів, французьку річ, ми... І я коли дивлюся, мені завжди цікаво. От я дійсно кажу, якщо поставити якусь там москаля і запитати от, спиною, от хто з тобою зараз спілкується, на якій мові? Вони, я впевнений, вони румунську від угорської в житті не відрізняють. Вони, ну це ж бред, ну, ми ж це розуміємо. Але вони в це свято вірять. Я можу розповісти маленьку історію про допит. Це дуже цікаво. Там, мені колись хлопці покликали, кажуть, проблема. Другі сутки вже, другу добу допитуємо, мовчить падлюка. Повір, ну, питали, по-різному запитували його, не питали, а запитували його. Не хоче відповідати. Ну, тут є одна ідея, зайди до нього. Хочу, щоб ти поспілкувався. Я говорю, навіщо? Що я йому скажу? Ну, можу там попугати. Говорить, ні, ти зайди, посміхнись, сядь поряд. Я заходжу, сідаю. І він починає волати. Не віддавайте мене правосекам, я все розповім. Йо-майо! Я скільки років назад це було, ну, був в правому секторі. Так. Скільки років вже? 7 років минуло. Вони досі вірять в ці казки про правий сектор. Вони створили ці міфи, легендаризували правий сектор. Це така бабайка для них. І вони вірять. І потім, коли там спілкувалися, говорять, я знаю, що вони у живих вирізають очі, що вони вирізають почки, нирки. І потім висилають це на такий чорний ринок органів. Я коли слухав, я кажу, ти ж доросла людина. Ну ти спецура, ти там, ну що? Ну як ти можеш таке вірити? А що ви скажете, це неправда? І я розумію, що я не зможу його переконати. Він в це вірить. Йому зранку до ночі в Росії це розповідали. І він же повірив в це. Угу. Більше того, він дійсно вірить, що з ними воює НАТО. І він вірить, що українців залишилось тут, ну, 30, може 20%, інколи 15%. І коли їх приводять в траншею, вони не можуть зрозуміти, а де ж та НАТО? Тільки українці. Більше того, ну великий відсоток російськомовних. Так. І вони взагалі, це знаєш такі, це руйнування світогляду. От тут я бачив різні моменти. І тут, хлопці, а це точно, вибачте, ребят, а це точно ви не наші, це не постанова. І ми йому пояснюємо, ні! Чуваче, ти прийшов! Ми ті самі бандерівці. Оце дуже смішно, але це правда. Нагадаю, Борислав Береза зараз з нами, народний депутат і колишній. Ну, хоча колишніх, ну я не знаю, це екс. Так, ну давай екс, так, бо із Збройних Сил. Знаєш, я тобі скажу таку маленьку історію. Я сьогодні був в клініці зранку, ну я казав, що ми по часу. Я виходжу, кажу, скільки я повинен, говорить, ви нічого не винні. Я говорю, як це? Мені хочу, щоб для мене якісь там зробились, там, для мене це окремо. Ні, не хочу. Ні, ви не зрозуміли. Ми для всіх військових робимо діагностику безкоштовно. Я кажу, знаєте, я вже не військовий, але ж ви отримали там під час війни, ну ви ж коли йшли, у вас інше було, все було гаразд, після війни стало там проблеми. Я говорю, ну да. Для таких теж. І оце найкраще. Тому, знаєш, військовим можна залишатися. Давай про НАТО поговоримо. НАТО. Про НАТО. У мене дружина НАТО. Я кажу, НАТО, ти воюєш з ними? На цьому тижні відбувся 6-й вже черговий Рамштайн. Коли ми зараз чуємо новини про те, що знову почали, хоча не тільки, не знову, так, здається, це не те слово, яке варто, вживати. Вперше серйозно заговорили про протиповітряну оборону, проти ракетну оборону. Це буде мати свої наслідки, і що дійсно Україна отримає і ППО, і ПРО, в нашій державі, що ми це отримаємо. А можна я тобі процитую росіян? Це буде найкраща відповідь. Давай. Я буду перекладати одночасно. Можна російською сказати. Російською, я прочитаю. Будемо притримуватися оригіналу. Це ж було після зустрічі міністра оборони України Резнікова зі Столтенбергом. Вибачте, Столтенбергом. Вибач, трохи втомився до сьогодні, повірю. Людина, яка воює за НАТО, мала б знати, як... Вибач, язик. Давай. Так от, росіяни, це експертне середовище, видали декілька текстів, які, ну, я не зміг пройти мимо, більше того, я їх запостив в себе в Телеграмі з поясненням, звідки це, що і як. Цитую. Источники сообщают, что формат диалога изменился. Если раньше Киев просил вооружения, а Брюссель обещал подумать, то сейчас НАТО предлагает вооружение, а ВСУ раздумывает, смогут ли все переварить. Союзники Киева из Альянса ставят задачу, чтобы Украина вышла из СВО. СВО – это война, они называют так, спецвойсковая операция. СВО, ВСР, фактически членом НАТО. Самой боеспособной вооруженной армии в Европе и взяла на себя функции военного сдерживания России в интересах всего Евросоюза. То есть финансировать ВСУ впредь будут страны ЕС в складчину через структуры НАТО. Так работает на результат стратегические ловушки, в которые мы без конца по собственной инициативе вляпываемся. Це щось неймовірно. Вони аналізують, але вони знову розповідають про те, що вони попали в пастку, яку їм розставила НАТО. Бо вони кажуть, ми не вторглися, нас провокували, ми ж не знали, що так будуть допомагати. Це експерти кажуть, ми ж не знали. Коли вчора Соловйов сказав, після того, що ми бачимо, ми ж могли не починати цю війну? Це показує, що вони трохи пришелепкуваті. І коли експерти пишуть про те, що нас Кримом заманили, і ми не могли мимо такого пройти, а потім показало, що не будуть допомагати Україні, а самі так підло допомогли. Це ганьба. Так от я можу сказати, що те, що зараз бачу, НАТО буде давати нам майже все. Єдине питання, щоб всі українці це зрозуміли. НАТО дає все, що може зараз нам надати. Але так, щоб залишилось для особистої безпеки. Тому що, давайте відверто, завтра може щось відбутися, і Росія кине якусь там дику дивізію кудись, і треба якось її теж зупиняти. Тому вони залишають для своєї безпеки. Частину, все інше нам віддають. Окреме питання, що зараз той самий же Локхард зараз робить величезну кількість і снарядів, і техніки, яка буде йти до нас. Але треба розуміти, за місяць чи тиждень не можна зробити танк, або Хаймерс, або ще щось. Потрібен час. Саме тому ми повинні розуміти, зараз буде йти більше, а ми повинні все це освоювати і використовувати. Все ж таки, я розумію хибну логіку, не розумію, скажімо так, знаю хибну логіку аналітиків цих і російського взагалі бомонду політичного стосовно, так, вони воюють з колективним Заходом, але це все зрозуміло, так, вони шукають ворога побільше, їм якось, вибачте на слові, в западло проіграти Україні. Соромно. Так, це сором. Але які цілі, як тобі здається, переслідує Захід в цій війні? Вони воюють з нами і підтримують нас чому? Вони воюють з нами і підтримують нас чому? Хто воює з нами? Вибач. Я маю на увазі з нами поруч. Разом, все, зрозумів. Я здивувався. Вибач. Дивись, я поясню. Тут дуже все просто. Це раціоналізм, нічого інше. Вони розуміють, що якщо Путін з'їсть Україну, то потім він піде Польща, Естонія, Литва, Латвія, може далі. Угорщина майже вже під росіянами, треба відверто казати. Румунія через Молдову, а Молдову теж з'їсть. І вони розуміють, що вони вимушені будуть воювати. Їм краще, щоб воювати нашими руками, але з їх зброєю. Вони все розуміють. Дивіться, Україна зараз в тому стані, в якому була Чехословаччина в Другу світову війну. Але Чехословаччину британці здали відверто. І Україну не здали. Всі розуміли, що буде далі. Путін – це той самий Гітлер. І був 33-й рік, потім був 37-й рік, потім знов 39-й рік, потім 41-й. І Гітлер показував, що апетит тільки зростає від року до року. Те ж саме і з Україною. Путін на Україні відпрацював би стратегію поїдання країн. І от всі впевнені, що Молдова, Грузія була б наступними, а потім все ж таки Польща, і саме поляки це розуміють, та країни Балтії. І там теж це розуміють. Я спілкувався з естонськими дипломатами, які приїжджали сюди ще недавно, і вони кажуть, що зараз трохи заспокоїлись люди, тому що всі жили саме тим, що на найближчий час почнеться вторгнення. І я казав, ну ви же там, у вас кайцеліт є, у вас все інше. Так, але дуже маленька країна, дуже маленька. Ми розуміли, якщо вас подолають, ми наступні. Саме тому Естонія дає найбільше від свого ВВП грошей, зброї, допомоги, ніж всі інші. Вони розуміють, що якщо ми програємо, вони наступні. І це лякає всіх. Сьогодні, коли ми записуємо це інтерв'ю, був твіт Макрона, президента Франції: ми не хочемо розв'язувати світову війну. А це він про що говорить? Це він пояснює свою позицію, що Франція вже заявила, що вона не буде використовувати ядерну зброю, навіть якщо Путін використає ядерну зброю. Ти віриш в це? Те, що вірю, що Франція... Путін може використати ядерну зброю? Дивись, тут знов як в тому анекдоті. Чи вип'є коняка в ведро водки? Випити вона вип'є, хто їй дасть? Я вірю в те, що він може віддати таку команду. А в те, що вона буде виконана, в мене великі сумніви. Ще більше в мене сумніви, коли я читаю західну експертну пресу, де пишуть про те, що в якому стані зараз ядерна зброя Росії, не знають навіть в Росії. Так. Я поясню чому. Тому що коли ми бачимо, що зникає 1,5 мільйона екземплярів форми, коли зникає майже 2 мільйона тонн паливо-мастильних матеріалів, які були на складах у армії, ми розуміємо, що це все розікрали. Є інше, коли ми бачимо автомати, які покриті ржою і все інше, ми розуміємо, що крали все, що тільки могли. Хто дасть гарантію, що гроші, які дали на зберігання та обслуговування ядерної зброї, не були вкрадені? Тим більше, що Шойгу вважав так: да ніколи ядерну зброю ми не використаємо. Тоді можна все брати і собі, і собі, і собі. В них недавно звільнили заступника Шойгу по майновим питанням Булгакова. Зараз призначили його інспектором. Це окреме питання, але це людина, яка розікрала взагалі все майно. Його не засудили, не заарештували, його призначили на іншу посаду. Чому? Я не міг зрозуміти, а потім я почав читати. А він пов'язаний зі всіма. Якщо його судити, він розповість про всіх. Про всіх взагалі. І тоді ми дізнаємось, може, що дійсно з тою ядерною зброєю. Тому я не впевнений, що вона буде використана. Команду на використання він може дати. Він не кризанутий, він хворий. І ми з тобою, коли ми обговорюємо його, ми його намагаємося зрозуміти з точки зору здорової людини. Якщо відверто, я це вже кинув місяця 4 тому. А багато людей ще намагають. Принцип «так не доставайся же ти нікому» в його голові живе. І тому я вірю, що команду він дасть. Але от я спілкувався ще раз. Я дуже довіряю західним експертам, які казали, що буде війна. Я коли я казав, і на ефірах казав, ти пам'ятаєш, що буде війна, а мені потім закидали, це ви популісти. Це ви для власного рейтингу карти, ти лякаєте народ. Ви бачили, що сказала влада? От, ну і так далі. Так от, західні експерти кажуть, що вирогідність потрапити під автівку більше, ніж вирогідність, що буде використана ядерна зброя. Я вважаю, що це найкращий баланс. Угу. Ще раз нагадаю, Борислав Береза з нами в студії. Давай трохи поговоримо про політику. Вона взагалі зараз є в Україні? Ні, немає. Політики зараз немає. Кажу відверто. Я ж моніторю. Верховна Рада, уряд, немає уряду, Офіс Президента. Є Офіс Президента. Все. Офіс. Дивіться, у нас взагалі імпотентний парламент. Згідно закону України, він приймає рішення по команді з Офісу Президента. У нас взагалі Кабмін, який імітує діяльність. Вони живуть, я от спілкуючись з тими, хто працює в Кабміні, нічого брехати, спілкуємось. Вони чекають, коли ж їх поміняють. Вони ж знають, що ще в серпні повинна була зміна керівництва країни в питанні Кабміну. Тому все це казати, вони не працюють, як повинні, під час війни. Навіть під час війни. В нас є тільки Офіс Президента, який віддає команди і які виконуються. Ти вважаєш це правильним? Можливо, так воно і потрібно бути саме під час війни? Коли... Воно повинно так бути під час війни, якщо експертиза Офісу Президента значно вища, ніж експертиза Верховної Ради та Кабміну, а також знань вистачає, а також вистачає розуміння, що треба робити. Але я не можу сказати, що знання та експертиза Офісу Президента, скажімо так, на тому рівні, коли ти можеш приймати рішення. Ти бачиш зараз, що зароджуються якісь нові політичні проекти? Та ні, поки немає нічого. Немає нічого? Дивись, є всі розуміють, що Притула буде проект, буде робити партія, але це відомо було раніше. Це ж не новина, не новина. Все інше, ні, стой, збрехав. А ОПЗЖ, яке розвалилося на нові два проекти, ми ж розуміємо, що це теж будуть проекти, як ОПЗЖ, але пухнастенький. Я маю на увазі ось та картина майбутнього, давай спростимо, картина майбутнього парламенту. Хто там буде? Я не знаю, я кажу відверто. Мудрий український народ зможе обрати ту владу, яка може здивувати будь-кого, і не в найкращому сенсі здивувати. Тому я вірю в те, що наш народ справиться з цим, він зможе це зробити. Я не жартую, я кажу, як є. Давай я тобі поясню. Є такий відомий диктатор, був Аугусто Піночет. Він казав, коли починається війна, то всі згадують Бога і кличуть солдата. Коли війна закінчується, то про Бога забувають, а солдата судять. Я таке вже бачив. Я бачив це. І я впевнений, що так само буде і зараз. Чи цікаво тобі, як люди будуть сприймати? Багато хто за що забуде. Мені дуже подобається, коли я бачу відверто корупційні дії, і люди кажуть, не на часі про це казати. Я говорю, вибачайтесь, тобто корупцією займатися на часі, а вказувати на це не на часі. Я коли чую про те, що, знаєте, ОПЗЖ співпрацює зі Слугою народу. У мене починає лопатися мозок. Я вибачаюся, а це та сама партія, яка завжди продвигала російські наративи, яка була так звана партія миру, і розповідала, що бомбять Донбас. Це ж вона була. Я ж пам'ятаю, як я з Плачковою був на ефірі, вже немає, Україна-24. І я їй кажу, ви ж розумієте, що це росіяни. Я не знаю, я не бачила, що це росіяни бомбіли. Я кажу, що з глузду з'їхали, а хто? Наші? Вона говорить, я не знаю. Вона не знає, але зараз вона з'являється на єдиному марафоні в телеканалі Рада. Тому я хочу закінчити це питання, я зараз підсумую. Я не бачу поки потужних політичних рухів. І ще одне. Вибори – це завжди гроші. Давай відверто казати. В кого є гроші? У великої кількості людей. Тому я впевнений, що нас всіх здивують вибори, неприємно здивують. Хоча є найбільш невеликий відсоток того, що з'явиться потужна військова партія. Ось я саме про це хотів сказати. Запит на неї є, але вона є, що немає. Угу. Так от, питання, хто там буде. Тому що така партія може бути з Надь Савченок, та якихось там Семен Семенченко, Мельничуки, інші, там, Казак Гаврилюк. Він гарний хлопець. От, якщо він гарний хлопець, Казак Гаврилюк гарний хлопець. Де але він... А де він, до речі? Та неважливо це, але питання... Ні, зараз я... Не знаю, Валер, чесно кажу, не знаю. Але питання в тому, що він, як парламентар, ніхто. Йому давали бумажку, він все нажимав. От як йому сказали, так він і нажимав. Слухай, ну... Почекай, я хочу закінчити. Давай. Я, вибач, от тут за це щепило, я хочу зараз... І що я бачу? Я бачу, як зараз військових підтягують різні політичні партії. Оце я бачу. Я бачу, як до військові змінюють свою позицію. Отак, в момент. І все, не все так однозначно. І все інше. І я розумію, що далі буде, ну що, хтось порахував і каже, запит на військових є. Скільки зараз даємо там тим самим фотографам, збочинцям, всім іншим, які сидять? По 30 тисяч. А ці за скільки? За 5-10 погодяться. Економія. І вони потрібні. Будуть хлопці, Гаврилюки, приходити. Угу. Він гарний хлопець, але він не державник, і він не парламентар. Хоча й мав корочку депутата. Це різні речі. І от я можу сказати, що будуть приходити такі в парламент, і мене це ж лякає. Ні, жахає, не лякає, жахає, що таке може статися. Тому я би все ж таки, я вже про це казав, я от знаю, що Валерій Залужний хоче займатися армією. Він не йде в політику. І я знаю, що він хоче розбудовувати українську армію. Також я знаю, що в НАТО дивляться на Залужного як на майбутнього одного із командирів НАТО, скажімо так. І це теж правда, бо досвід, який він має, і результат, який він показує, не може показати жодний генерал НАТО. Ніхто не брав участі у війні, ніхто не мав такого досвіду, а в нього є. Так от я б вважав, непогано було, якщо б він погодився. Це теж треба, щоб він погодився. І щоб він був тим ситом, яке буде відсіювати офіцерів, солдат. Він може дізнатися, хто є хто. Бо давай відверто казати, в армії є різні. Армія – це відображення суспільства. Є там алкаші? Є. Є дурні? Є. Є покидьки? Є. Є ті, хто продають топливно-мастильні матеріали? Є. Є герої? Є. Є розумні? Є. Є державники? Є. Є люди, які можуть змінити державу? Є. А от питання, кого з них захочуть взяти в партії, це дуже велике питання. І саме тому повинна бути людина, яка, знаєш, як, наприклад, такий штамп. Залужний підтверджує. Все. Хай будь-які партії, але хтось повинен бути якийсь авторитет, який би казав, що хлопці, знаєте, ну це гарна людина. А оце, ну, дивлячись на те, що він генерал, от я знаю, що завтра, наприклад, 2 полковника отримують генеральські звання. Їх навіть послали зараз в сектор, щоб вони там були, потім вони скажуть, ми були на війні. А війну вони бачили тільки в кабінеті і по телебаченню. Але генерали вони завтра получать. І я знаю вже про це. І тому не треба такого робити, не треба ідеалізувати когось або навпаки ганьбити. Треба кожного розбирати. Слухай, ну я після такого спічу я дійсно не можу не спитати. Ну те, про що ти говориш, про Залужного, ну це президент. Так, це людина з авторитетом, яка говорить і до якої прислухаються, і слово якої є останнім в прийнятті рішень. Якщо зараз, судячи з того, що ти сказав, є запит на Залужного як на одного з... Я не знаю, як це там... Моральний авторитет. В НАТО я маю на увазі. Я не знаю, як. НАТО, до речі, він англійську знає? Так. Знає. Добре. Тоді підходить. Більше того, я хочу сказати, він же навчався за кордоном. Так. Але якщо буде запит на нього не в НАТО, а в Україні, це запитання не до мене, це запитання до Залужного. Я не знаю. 100% це не до мене, бо я не є радником Залужного, я не є людиною, яка приймає за нього рішення. Або ще... Десь, я просто бачу, що є. Я експерт. Я можу сказати. Ну, давай, як людина. Ось, ти би проголосував за Залужного президента? Я би проголосував за Залужного, щоб він надав програму за рахунок чого він буде виконувати, і побачив би людей навколо нього. Кажу відверто, я та людина, яка не голосує за прізвище. Я голосую за план дій завжди. І я готовий голосувати за того, хто скаже, я зроблю це, разом з цими, за рахунок цього, за такий час. І от розрахунок, як ми це будемо робити. О, я прихильник такого підходу. Тут я готовий підтримувати. Більше того, я можу сказати, що якщо б так люди в Україні завжди міркували, і якщо б так дивилися на будь-якого кандидата, ми б взагалі жили в іншій країні. Скажи, будь ласка, війна нас змінила в цьому сенсі? Коли ми побачили, можливо, ми могли б це побачити більш ширше, якщо б у нас трохи з свободою слова було краще, вже як є. Але після війни ми будемо такими, які були до війни, чи ми станемо і у нас з'являться якісь риси, про які ми не здогадувалися, можливо, той раціональний підхід, про який ти говориш при голосуванні, при обранні можновладців, він з'явиться чи ні? Так, як було до війни, вже не буде. Це 100%. А багато людей живе зараз, і навіть хлопці в окопах, вони кажуть, от ми хочемо, щоб був мир. Вони не розуміють, що так, як до війни, вже не буде. А буде по-іншому. Як саме, залежить вже від нас. Може бути краще, може бути гірше. Так само вже не може бути. Багато чого змінилося. Для того, щоб казати, що ми станемо набагато краще, для того потрібно мати багато аргументів. В мене їх поки немає. Що ми можемо стати гірше, теж немає аргументів. Я от можу сказати про інше. Про те, що я бачу, що люди так і не навчилися критично мислити, аналізувати і робити висновки. Тому що я читаю соцопитування, і я розумію, що в країні як було, так і залишається два герої – президент і пес-патрон. І, на жаль, люди не розуміють багато чого. Є окрема частина суспільства, яка живе не тільки війною, а й розумінням, що армія, треба донатити на неї, треба розуміти, що якщо не армія, завтра сюди кацапи прийдуть і нас взагалі знищать, гірше буде, ніж в Маріуполі і все інше. Але відсоток таких людей, не дуже великий. Є ті, хто співчувають, розуміють, але більшість війною не живуть. Мене сьогодні запитувала Радіо Польська, потужне видання, і вони кажуть, скажіть, будь ласка, а як ви можете пояснити, що там через це питання майже 90 мільярдів буде витрачено на дороги? Ми, як поляки, задаємося питанням, а чому вам повинні допомагати зброєю, сухпаями, всім іншим? А ви витрачаєте ці гроші на дороги під час війни. Що відбувається? Хоча всі знають, що дороги – це найкорупційніша схема, яка є. Відверто ж. Давайте не брехати хоч би один одному. Перед тим я бачив, як в Азербайджані це питання підняли. Перед тим я бачив, як в Данії про це писали. Тобто я дивлюсь, що де відбувається. Зараз це питання піде далі. Тому що так не можна робити. Ні, я розумію, що Трухін вже намагався раніше. Саша Трухін, той самий, який депутат "Слуги народу", який потрапив в ДТП в стані алкогольного сп'яніння, пропонував 150 тисяч поліцейському, і котрий вийшов майже сухим від води. Давай відверто казати. Йде суд зараз, я все знаю, НАБУ в нього веде. А він навіть не покинув фракцію "Слуга народу". Він член фракції. Людина, яка на камеру, ми це всі бачили, казав, давай я тебе дам 150 тисяч, командир, і тихонечко йду в ліс. Вона приймає рішення державного значення. Вона намагалася протягнути правку, взагалі лівий закон, де дозволялося з армії гроші кидати на дороги. Ми щось не розуміємо, де ця людина брала 150 тисяч, щоб дати? Подивимось. Так от я хочу що сказати. Я не вірю, що люди змінилися. Але я знаю, що є люди, які можуть змінювати країну. Наприклад, коли ми кажемо про Ататюрка, Багато хто каже, що він був диктатором, що він був прихильником Гітлера. Все було, я ж не сперечаюсь. Але він подарував туркам маленьку таку переможну історію, коли перемога над греками була. Потім поламав взагалі устрій країни, бо це була клерикальна держава, а стала світська. Потім він дає освіту всім, жінкам рівноправ'я, змінює систему підходів, змінює систему виробництва. І ми зараз бачимо Турцію, ну, дуже потужною країною, яку намагається Ердоган перетворити в імперію. Так от я хочу сказати, що я бажаю, щоб в Україні з'явилось декілька таких людей, які можуть не тільки запропонувати і не тільки пообіцяти, а ще виконати і зробити все, що обіцяють. Або хоч би 50%. Зрозуміло. Дякую дуже. Дякую дуже. Борислав Береза, народний депутат 8-го скликання, екс-боєць Збройних сил України, експерт, був гостем програми. Я не можу не спитати, провів Валерій Калниш цю програму. Тримайтеся. Переможемо. Щоп'ятниці о 8-й вечора. Валерій Калниш у програмі «Я не можу не спитати».